Європейські політики і дипломати привітали українців з можливістю вже невдовзі вільно подорожувати Європою. Привітали українською мовою. Єврокомісар з питань політики добросусідства Йоганнес Хан у соцмережах написав: «Українці пройшли довгий шлях і отримали винагороду за свої зусилля». Та пообіцяв і надалі підтримувати Київ. Екс-прем'єр Швеції Карл Більд підкреслив: безвізовий режим для України – важливий крок вперед і для всієї Європи. Посол Євросоюзу в Україні Хью Мінгареллі разом з колегами записав ціле відеозвернення до українців. Кілька речень українською вивчив і єврокомісар з питань міграції Дімітріс Аврамополос. Вітаю українців! Європа стала до вас ближче. Подорожуйте країнами Європейського Союзу без віз. Welcome to Europe. Ласкаво прозимо Європу.